Доброго вечора всім, хто зараз з нами. Понад 99% протоколів по Україні опрацювала Центральна виборча комісія. У виборах президента України у другому турі взяли участь понад 18 мільйонів осіб. Як повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко, результати голосування такі. Понад 73% голосів у Володимира Зеленського та майже 24,5% у Петра Порошенка. Чим завоював голоси виборців Володимир Зеленський і які причини поразки Петра Порошенка, говоримо сьогодні. В студії член Асоціації соціологів України, кандидат психологічних наук, доцент Андрій Гірняк. Вітаю вас. Добрий вечір. Тож, як можете пояснити саме такі результати голосування? Бачите, вони доволі прогнозовані, тому що співпадають в цілому із соціологічними дослідженнями, і з екзит-полами. Правда, тенденція йшла на скорочення, але це очікувано і не є шоком чи холодним душем для суспільства. Так? Чим це може пояснюватися? Це вже більш політтехнологічні аспекти і очікування населення, які передувало. Перше, що це дійсно об'єднання довкола Зеленського протестного електорату. Відповідно, завжди є опозиція влада, і опозиція. І відповідно, один представник влади Петро Олексійович, всі інші автоматично стають опозиційними, а як відомо, разом і батька легше бити. Так? І відповідно, якщо абсолютно більшість, скажімо, меседжів усіх 44 претендентів були звернені на критику влади, яка була персоніфікована саме особі президента. Це перше. Друге, що я вважаю за своїми особистими дослідженнями багаторічними, що Зеленський попав в тренд очікувань населення. Очікування в аспекті ненависті до чиновницького класу як такого і нереалізованих очікувань. Колись був таким феноменом проходження свободи до парламенту, неочікувано. Але саме люди покладали на них ці очікування, що вони з факелами в чорних масках прийдуть і проявлять агресію щодо чиновницького класу. І це не було реалізовано. Перше. Потім переміг Ющенко з основним гаслом «бандитам тюрми». Розумієте, це також продовження цього і знову ж не було реалізовано. Далі Кличко, сам боксер з промовистою назвою партії «Удар». Вони очікували знову ж таки сатисфакції до чиновницького класу. Не відбулося. Потім Ляшко з вилами, скажімо. Також образ такого, скажімо, прихованої агресії, можливо, неусвідомленої, але такої образної щодо чиновницького класу. Потім Парасюк, скажімо, з його, він отримував такі відгуки позитивні в широких масах. І зрештою Голобородько-Зеленський, який в ролику своєму чи фільмі з автомата розстрілює Верховну Раду. І відповідно оця лінія, яку я щойно вибудував, знову ж таки персоніфікована уже в образі Голобородька-Зеленського, який має реалізувати оці інтенції очікування населення. Якщо він цього не зробить, відповідно, знову ж таки будуть шукати іншу політичну силу. Яка... Це другий аспект після протестного електорату. Третє – це надконкретика Порошенка. Відповідно, його конкретні позиції автоматично відсікали усіх інших, хто не погоджується або не приймає цю позицію. Тобто, якщо він постулював власне переважання автокефальної церкви, Схід і Південь, який був все-таки значним чином і за російську церкву, для них це не підійшло. Відповідно, якщо за українську мову як єдину державну, знову ж таки, це тільки сподобалось Західній Україні і частині центру. Тобто оця надконкретика не спрацювала на користь Порошенка, бо будь-яка агітація має бути така, як проповідь в церкві, розмита, латеральні зв'язки такі, що не на прикладі чогось конкретно, а щоб стосувалось
кожного. Знову ж таки, протилежна кампанія була Зеленського, тому що якраз там переважала уява і фантазія. Якщо ви читаєте книгу якусь художню, а потім дивитеся фільм, і ви маєте певне розчарування, тому що в книзі вас домальовує все ваша уява, фантазія. І воно набагато багатше, і ці очікування дуже феєричні. Бо якщо ви знімаєте вже фільм за конкретним сюжетом, він збіднює вашу уяву. І так само і тут, що він не досказав, виборець собі додумав. І додумав, і дофантазував найідеальніший для себе сценарій. Відповідно, ви ж розумієте, що прихильниками Зеленського внаслідок переливу голосів після першого туру є як виборці Кошулинського, так і Вілкула. Розумієте? І ті інші підтримали Зеленського. Але уявіть собі, що дофантазовували в образі Зеленського прихильники Кошулинського, які сподівання в нього вкладали, бо знову ж таки це технологія кота в мішку, як ми говорили. І відповідно Вілкул, прихильники Вілкула, що вони, які очікування в того ж самого президента, в його мовчання, тобто інтерпретували по-різному. І останнє, що ми говорили, що образно-емоційна презентація набагато легша для масової свідомості, ніж раціологічна. Тому ніколи не переможе оперна співачка, скажімо, Баскова чи Олега Винника, який має широку популярність, бо є масова культура і є елітарна культура. На жаль, елітарна культура завжди є в меншості, ну, в будь-якому суспільстві, але коли ти йдеш на вибори, ти маєш це розуміти і ти маєш сподобатись саме широким масам, верствам населення, тому що голос академіка і голос, скажімо, людини там бомжа, скажімо, він урівнюється, тобто деперсоналізується, рахують тільки кількісно, а не якісно, так, власне, перевагу в бюлетенях. Які бачите основні причини поразки на цих виборах Петра Порошенка? Ну, от частково ми вже сказали, що конкретизація максимальна, і в нього є певний такий негативний шлейф політичного досвіду. І це раз. Друге, що, скажімо, населення завжди любить щось новеньке, новинку. От будь-який товар продають, а маркетингово, скажімо, що продавати політичному, технологічний товар, що товар в супермаркеті, це новинка завжди притягує більше сподівань. І, відповідно, Петро Олексійович вибрав три основні теми, і він, скажімо, впродовж цієї кампанії «Мова, армія, віра» не урізноманітнювався. І, відповідно, ці меседжі, вони доволі впливові, хоча, як ми говорили, в епоху секуляризації, розмежування церкви і світських інститутів, особливо для молоді, це мало значущі. От. І, ну, знову ж таки, така, скажімо, позиція, коли він впродовж цієї кампанії перейшов дорогу, образно кажучи, дуже багатьом претендентам, які зайняли там третє, четверте, п'яте місце, і вони, звісно, не захотіли підтримувати його у подальшій боротьбі. І негласно, скажімо, таким чином зіграли на користь Зеленського. На Тернопільщині проголосували понад 500 тисяч осіб, це понад 63% виборців. Голоси за кандидатів на Тернопільщині віддали так. По трьох округах із центром у Теребовлі, Чорткові та Збаражі лідерує Володимир Зеленський, який набрав понад 50%. По округах з центром в Тернополі і Бережанах Петро Порошенко, у якого майже 50%, повідомили голови 163-ї та 167-ї виборчих комісій.
Порушення, які могли б вплинути на результати виборів, не зафіксовано, повідомив начальник Нацполіції в області Олександр Богомол. З цих 24 повідомлень у нас два факти, які були внесені в ЄРДР. Це один випадок раптової смерті на дільничній виборчій комісії у Козельському районі і напад на поліцейського в Шумському районі, який також кваліфікувався за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Це два кримінальних правопорушення, 6 пов'язані з адміністративною практикою, тобто це є адміністративні правопорушення, по 4 з яких вже складено адміністративні протоколи, направлені до суду, по 2 ще будуть складені. За словами експерта обласного осередку Комітету виборців України Ігоря Ковалика, порушення, зафіксовані у другому турі голосування, не були системними. Ми зафіксували низку порушень виборчого дзвінка в день голосування. Однак ці порушення не носили системного характеру і не вплинули на кінцевий результат, кардинально вплинули на кінцевий результат виборів. Можна перелічити. Це проведення агітації в день голосування, спроби видачі бюлетенів без належних документів, розголошення таємниці голосування, помилки в роботі виборчих комісій. Але ці факти носили поодинокий характер. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик розповів, більшість порушень стосувалися роботи дільничних виборчих комісій у день виборів. Перш за все, це порушення порядковості дій, як на підготовчому засіданні, так і на підсумковому. Коли, відповідно, члени дільничних виборчих комісій не дотримувалися того порядку, тих процедур щодо, відповідно, на підготовчому засіданні, що стосується пломбування виборчих скриньок, чи, відповідно, видача бюлетенів, так само, відповідно, порядок запаковування бюлетенів і іншої виборчої документації на підсумковому засіданні. Неналежна кількість кабін для голосування, було 25 випадків, коли, відповідно, до величини виборчої дільниці. Координатор громадянської мережі «Опора» Ольга Галушка розповіла про такі порушення. Була недостатня кількість виборчих скриньок в приміщенні на дільницях. Загалом у 12 випадках на дільницях бракувало по одній великій та одній малій скриньці, у 2 випадках по одній великій і у 4 випадках по одній малій. Отже, переможець виборів на Тернопільщині, як і загалом по Україні, Володимир Зеленський. Чи це було очікувано? Він дійсно переміг по Тернопільщині, але з мінімальним відривом. Як ви пам'ятаєте, у першому турі Петро Олексійович став переможцем у Львівській і Тернопільській областях. Відповідно, і очікували, що в цих саме 2 областях і далі залишиться перевага його. І, відповідно, як ми бачимо, що його результат у Тернопільській області доволі вагомий. Якщо в Петра Олексійовича 47%, то пана Зеленського 50%. Тобто, можна сказати, паритетні такі аспекти. Тобто, незначно змінилась шальки Терес на бік Зеленського за рахунок саме округів, які традиційно, за збручем. І, відповідно, це електорат Юлії Тимошенко переважно, який перелився в голоси за Зеленського. Абсолютно для соціологів немає ніякої, скажімо, такої несподіванки, тому що ми вже впродовж 2 років досліджували уподобання електорату і, відповідно, Порошенко завжди набирав найбільше саме в Тернополі, тому що це міське населення. І завжди традиційно його підтримували люди з вищою освітою. А тут відсоток таких набагато більше, ніж серед сільського населення. Тобто сам Тернопіль як обласний центр – це, безумовно, був в тренді і виправдано в сподівання. І 165-й округ – це також традиційно голосував за чинного президента. Виборець Зеленського і виборець Порошенка. Чи можна виокремити певні особливості, що об'єднують виборців одного кандидата і іншого? Так, але вони дещо змінились порівняно з першим і другим туром. Тут ще потрібно зауважити, що, наприклад, за Зеленського
більше схильні голосувати були саме юнаки. Але попри те, що чоловіки віддавали йому перевагу, але більшість в структурі електорату Тернопільської області саме жінок. І тому виявилось, що чоловіки підтримують більше, але кількісно бюлетенів більше за Зеленського від жінок саме. Якщо однією фразою виборець Зеленського – це юнак віком 18-30 років з вищою освітою, який проживає в місті Семете, це тепер. Колись в попередніх його здебільшого підтримало сільське населення із невеликим переважанням жіночого електорату. Тоді як в Порошенка зараз. Так, я перепрошую, бо я оговорився. Виборець Зеленського правильно, Порошенка. Жінка пенсійного віку, без вищої освіти, з села. Це от такий якірний електорат. Тобто трошки змінились акценти в саме другому турі. Що хочу наголосити. Якщо у масштабах України завжди вибирає Схід і Південь, жодного разу президента не вибрала Західна Україна. Розумієте? Тобто, що би ми не робили, сама історія каже, що вибирає Схід і Південь, то в Тернопільській області вибирають жінки, бо їх є кількісно значно більше, і сільське населення, бо їх також в структурі електорату є значно більше. Тобто, хто заволодіє голосами сільського населення в Тернопільській області, той зазвичай і переможе. Якби, скажімо, представники, мешканці міст чи Семете не мали альтернативну думку. Інша справа, що тут використовують політтехнології, тому що один мешканець міста, як правило, має там батьків, родичі в селі, і він є більш референтним, значущим, коли починає переконувати. Але однаково, в структурі електорату Тернопільської області набагато більше сільських мешканців і саме жінок. Наші київські колеги дослідили історію виборів президента України. Пропоную переглянути відеоматеріал. Перші вибори президента відбулися в один день зі всеукраїнським референдумом про незалежність. 1 грудня 1991 року було 6 кандидатів. На вибори прийшли понад 84% українців. Лідерами голосування стали голова Верховної Ради України Леонід Кравчук та опозиційний політик від Народної Ради В'ячеслав Чорновіл. Голоси розподілились так – майже 62% проти 23% відповідно. Перший тур був останнім, бо Кравчук набрав більше 50% голосів виборців. Так він став першим президентом України. Другі вибори в Україні відбулися достроково. На Донбасі страйкували шахтарі і вимагали консультативний референдум про недовіру президенту і парламенту. Замість референдуму Верховна Рада призначила дострокові вибори на 26 червня 1994-го. Участь у них взяли 7 кандидатів. Явка виборців – понад 70% у першому турі. Лідерами голосування стали Леонід Кравчук, який набрав понад 38%, та тодішній народний депутат Леонід Кучма з 31% виборців. Проголосувати вдруге, 10 липня, прийшли майже 72% українців. Тоді Кравчук набрав 45% голосів, Кучма – 52%. Так останній став другим президентом України. Треті вибори президента відбулися 31 жовтня 1999 року. Було 13 кандидатів. На вибори прийшли понад 70% українців. Лідерами голосування стали тоді ще діючий президент Леонід Кучма, отримав понад 36%, та нардеп від Комуністичної партії України Петро Симоненко, отримав 22%. На другий тур виборів прийшли майже 3/4 виборців. З різницею 19% переміг Кучма. Це другий термін його президентства. 31 жовтня 2004 року відбулися четверті вибори президента. У них взяли участь 24 кандидати. Проголосували у першому турі майже 75% українців. Лідерами голосування стали нардеп від блоку партії «Наша Україна» Віктор Ющенко та тодішній прем'єр-міністр Віктор Янукович. Обидва набрали більше 39%. Різниця їхніх результатів – 0,64. Попереду Ющенко.
За результатами другого туру перемагає Янукович, випереджає Ющенка майже на 3%. В країні починається помаранчева революція. Кампанія протестів та мітингів на підтримку Ющенка, що тривала місяць. Мітингарі не визнавали законність результатів ЦВК, говорили про фальсифікацію, вимагали переголосування. Ющенко оскаржував результати виборів у Верховному суді і виграв справу. Суд призначив повторне голосування. 26 грудня на нього прийшли 78% українців. Ющенко переміг, отримав майже 52% голосів виборців і став четвертим президентом України. 17 січня 2010-го відбулися 5 президентські вибори. На пост президента балотуються 18 кандидатів. Явка виборців – майже 67%. Лідерами голосування стають нардеп від партії регіонів Віктор Янукович та прем'єр-міністерка Юлія Тимошенко. Вони отримують 35% та 25% відповідно у першому турі. Явка виборців у другому – 69%. З різницею у майже 4% Янукович перемагає і стає п'ятим президентом України. Другі позачергові і шості від проголошення незалежності в Україні вибори відбулися 2014-го. Вони проведені достроково, бо за президентства Януковича було зірване підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Реакцією на це стала Революція Гідності – протестні акції, що тривали 3 місяці на Майдані в Києві. Люди вимагали відставки уряду Азарова, звільнення Юлії Тимошенко, прийняття євроінтеграційних законів і підписання угоди про асоціацію України та Євросоюзу. Після 3 місяців Євромайдану 21 лютого 2014 року Янукович та опозиція підписали угоду про врегулювання політичної кризи. Одним з пунктів цієї угоди було проведення дострокових виборів. Наступного дня Янукович втік з Києва. Верховна Рада постановила, президент у неконституційний спосіб самоусунувся. Його позбавили звання президента України, а 5 років потому визнали державним зрадником і винним у пособництві у веденні агресивної війни. І заочно винесли вирок 13 років позбавлення волі. У дострокових виборах 25 травня 2014-го взяв участь 21 кандидат. Явка виборців була найменшою за часи всіх президентських виборів – 59,5%. Тоді виграв народний депутат Петро Порошенко, отримав майже 55% голосів українців. Нового президента обрали, другого туру не було. 7-й в Україні вибори президента призначили на 31 березня 2019 року. Кандидатів на цю посаду було 39, найбільша кількість за часи всіх президентських виборів. Явка людей становила майже 63%. Лідерами голосування стали актори-шоумен Володимир Зеленський та діючий президент Петро Порошенко. Вони отримали 30 та майже 16% відповідно. Центральна виборча комісія оголосила другий тур виборів 21 квітня. Отже, така історія виборів президента за часів незалежної України. На вашу думку, що означає кандидатура Зеленського загалом для країни? Я би хотів коротко схарактеризувати основні ризики чи потенційні розчарування і плюси. Тобто мінус-плюс. Ну, почнемо з потенційних ризиків і розчарування, в чому може бути. Перше, король помер – нехай живе король. Тобто тепер владою буде Зеленський. І відповідно усі опозиційні сили почнуть критикувати його. Так, що, зрозуміло, буде понижувати його рейтинг перед президентськими виборами до парламенту. Друге. Відомо з психології, що шлюби за розрахунком набагато стійкіші, ніж шлюби з першого погляду через шалену закоханість. Просто вони стійкіші, бо вони раціональні. То тут ми одержали, скажімо, другий варіант, і він є недовготривалим. На емоції довго, скажімо, важко її втримувати. Третє. Він змушений буде робити якісь політичні альянси з кимось, скажімо, ближчі стосунки, з кимось далі, і це автоматично відсіче частину виборців і частина розчарованих. І вже сьогодні ми чули конкретику, першу конкретику від його команди Дмитра Разумкова. Що було сказано? Зниження тарифів не буде, оскільки це не в компетенції президента, комуналка і суди. В судову систему
ми втручатись не буде. Кого суд визнає винним, то й це от. І комуналку – це не преференції, скажімо так, президента. Тому, якщо кілька ще таких заяв буде, ясно, ці очікування не виправдаються, тому що найбільше люди хотіли побачити цей економічний блок. Але хотілося б завершити позитивом, що я бачу два доволі оптимістичних аспекти. Перше, Зеленський може бути більш виграшним в інформаційній війні з Росією. Що він вміє гарно робити? Це відеоролики і переконувати населення, і робити масове зараження. Відповідно, саме на Сході і на Півдні. Відповідно, оця агітація і інформаційна війна може бути виграна, а це дуже вагома складова гібридної війни. І друге, що ми вперше бачимо, що Схід і Південь не проголосував за «руський мір». Він змінив вектор. Південь і Схід не підтримав Вілкула і Бойко. Він змістився у бік невизначеності, певного нейтралітету нуля Зеленського. Тобто Захід, якщо був пронаціональний, він так і підтримував. Схід, він завжди був орієнтований на Росію. Вперше констатуємо, що виборець змістив акцент у бік невизначеності, нейтралітету. Тобто оці шальки на макрорівні, такий тектонічний сув відбувся, переорієнтації. Тобто вони ще не готові орієнтуватись на Європу, НАТО і так далі, але вони вже не хочуть і не приймають російського міру і, відповідно, цих лозунгів, які лунають. Тобто, ми, якщо взяти Захід плюс був, Схід мінус, центр нуль, то ці шальки Терес змістились у бік невизначеності. Це для України дуже і дуже в її проєвропейських спрямуваннях корисна тенденція. Дуже дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з членом Асоціації соціологів України, кандидатом психологічних наук, доцентом ЦНЕУ Андрієм Гірняком. До зустрічі в ефірі.